В 2018 році музей Тараса Шевченка в Торонто відкрив свій 66-й сезон виставкою сучасного мистецтва «Живописна Україна». Більш ніж 40 художників з майже усіх регіонів України передали в дар канадському музею Кобзаря 49 своїх мистецьких робіт. Всі мистецькі твори цієї дарчої колекції були створені до 200-річчя від дня народження Великого Шевченка та були експоновані в Національному музеї поета у Києві в рамках культурно-мистецької акції «200 українських художників до 200-річчя Тараса Шевченка». В картинах оспівується рідна українська земля. Її краса, природа, люди, культура і звичаї, любов до свого рідного, до славної історії нашого народу і його героїв. Особливе місце в цієї дарчій колекції займає постать генія української культури, великого поета і художника Тараса Григоровича Шевченка. Життя і творчість найвідомішого в світі українця надихала і надихає тепер навіть з новою силою місців на створення робіт різноманітної тематики, стилів, жанрів та техніки. На виставці представлені роботи, створені в жанрі живопису, графіки та колажу. Виставка не випадково має назву «Живописна Україна». В 1844 році Тарас Шевченко створив серію малюнків, виконаних у техніці офорту. Мистець прагнув оформити свої твори як художнє періодичне видання «Живописна Україна» про історичне минуле, народний побут, звичаї, фольклор, природу та історичні пам'ятники України. Матеріальні труднощі, а згодом і арешт, завадили реалізації цього грандіозного задуму. Було видано лише перший альбом з 6 офортів, який отримав широкий відгук в пресі. Музей Шевченка в Канаді мав велику шану прийняти в дар цю багату і різноманітну мистецьку колекцію. Ці роботи зайняли гідне місце в фондах музею. Вони допомагають зберігати та поширювати українську культуру на канадській землі та усьому світі. Я би хотіла висловити слова глибокої вдячності всім українським місцям, які подарували свої роботи музею Шевченка в Канаді, а також людині, яка була головним ініціатором і виконавцем цього проєкту, головному зберігачеві фондів Національного музею Шевченка в Києві Юлії Анатоліївні Шиленко. Без її жертовної праці, позитивності і віри в успіх цей мистецький дар канадському музею Кобзаря міг би не здійснитись. Welcome to Picturesque Ukraine, an exhibition of art on loan from the Shevchenko Museum in Toronto. This collection of contemporary art was donated to the museum by more than 40 artists from almost every region of Ukraine. Originally, these works were part of a larger exhibition celebrating the 200th anniversary of Taras Shevchenko's birth. It was held in Kyiv at the Shevchenko National Museum in 2014. This exciting collection celebrates the country's beauty, its nature, people, customs, culture, and its love and reverence for the ancestral traditions and glorious history of Ukraine and its heroes. And these themes and concepts are beautifully rendered through the medium of oil, acrylic, watercolor, pastel, and collage. A special place in this exhibition is occupied by the great poet, artist, and genius of world renown, Taras Shevchenko, whose legacy has inspired and continues to inspire countless creative works of art the world over. Picturesque Ukraine, the name of this exhibition, is not incidental. In 1844, Shevchenko created a series of engravings which he planned to publish under the same title, in Ukrainian, «Живописна Україна».
It was intended to be a periodical reflecting the history, people, customs, folklore, nature, and historical monuments of Ukraine. Unfortunately, of the six he had planned, he was able to publish only one album, and that was due to financial difficulties and his arrest. Despite this being the only album to see the light of day, it was met with great acclaim by the press. In using this title for the exhibition, we are honoring the sacred memory of Taras Shevchenko. The Shevchenko Museum in Toronto is most grateful for this generous gift and would like to extend its thanks to all the artists involved. And a special debt of gratitude goes to the main initiator and driving force, the manager of collections of the National Shevchenko Museum in Kyiv, Yulia Shelenko. Without her energy and belief in the success of this project, this exhibition would not have been possible. These significant works of art constitute an important and enriching addition to the Shevchenko Museum's permanent collection. And in the coming years, they will help us share our Ukrainian heritage and culture, not only with Canadians, but with people the world over.